Чотирьох із шести втікачів вдалося спіймати того ж дня, 25 липня. У їхніх пошуках були задіяні як працівники правоохоронних органів, так і військовослужбовці Нацгвардії. Крім того, перевірялась інформація, котра надходила від громадян. По отриманню інформації зразу групи швидкого реагування виділялися в той район, і інформація буквально перевірялася кожна, яка надходила. Один злочинець навіть умудрився залізти в воду під мул, накритися жабуренням, але разом з тим, завдяки кропітким таким заходам, от його було там віднайдено, через дві години був затриманий четвертий злочинець. Пошуки ще двох злочинців тривали. Шукаємо злочинця, який безпосередньо втік з Пінкової. По прикметах знаєте всі, фотографії маєте, так? Так, точно. Значить, в період пошуку увагу приділяти попід дерева, на дерева, дивитися під ноги. При здійсненні збройного опору зброю приміняти на враження. 27 липня вдалося затримати ще одного втікача. Ним виявився Денис Нечепурук. Його затримали у лісі поблизу одного із сіл Ярмолинецького району. Від громадянина надійшла інформація, що бачили зі сторони лісу, який не йшов в сторону села. І ми отримали цю інформацію, видумалися це місце і причесали сади, посадки. І з одних посадок ми знайшли його, що він лежав там, відпочивав. Ми підійшли його і затримали. Денис Нечепурук був засуджений до 4 років позбавлення волі. Злочинець каже, ініціатором втечі став Роман Гадзіна. Саму ж втечу засуджені спланували під час етапування. Вийшли декілька чоловік по черзі в туалет, сходили, все нормально. Потім останній виходив в туалет, що конкретно в туалет стів. Денис Кравецький. І за ним вибіг Рома. З голубом. Куди ви мали намір після втечі податися? Планував спочатку в Херсон добратися. На свободі досі залишається Роман Гадзіна. На момент втечі був одягнений у чорну футболку, на якій спереду рожевим кольором намальовано обличчя людини та нанесений надпис англійською мовою. Джинсові бріджі синьо-сірого кольору, кросівки білі з чорними вставками. Неголений, на обличчі щетина двотижневої давнини. Має при собі зброю. Якщо вам відома будь-яка інформація стосовно втікача, негайно телефонуйте на 102.